Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділіцентр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 23 квітня, в студії ведуча Світлана Поробок. 99,93% протоколів опрацьовано станом на 6.30 на Хмельниччині. На територіальних виборчих округах номер 187, 188, 189, 190, 191 та 192 опрацьовано 100% протоколів, на 193 окрузі – 99,53%. Лідирує за цими даними кандидат президента Володимир Зеленський. Виборці віддавали за нього від 69,52% – це найменше, до 72,46% – це поки найбільше. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. За ніч, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на території обслуговування відомства минулося без пригод, патрульні не виявили нетверезих за кермом, не фіксували аварій, службу 102 за ніч хмельничани викликали 43 рази, порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували теж 43 випадки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімук, народилося 8 дітей – 4 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 200 грамів, найменша – 2 кілограми 750 грамів. Сьогодні з 10 до 20 години на Львівському шосе можливі перебої з водопостачанням у зв'язку з проведенням аварійно-відновлювальних робіт. Про це повідомляє прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, роботи проводитимуть на перехресті вулиць Толстого, Кам'янецької. За словами прес-секретаря, в центральній частині міста знизиться тиск води. Сьогодні відбудеться звітний концерт, присвячений 60-річчю Хмельницького музичного коледжу імені Заремби. У концерті візьмуть участь оркестр народних інструментів і капела бандуристів. В репертуарі будуть представлені композиції різних періодів, каже завідувач відділу народних інструментів Хмельницького музичного коледжу імені Заремби Микола Босенко. В репертуарі буде звучати українські народні пісні, твори українських народних, українських композиторів, зарубіжна музика, оркестр буде виконувати, будуть різні композитори всіх епох, сучасні композитори минулих століть, і Бах буде звучати. За словами Миколи Босенка, концерт відбудеться в Хмельницькому університеті управління та права о 18-й. Після Великодня фотозону, яку встановили 19 квітня в Хмельницькому на Майдані Незалежності, перемістять в обласну юнацьку бібліотеку, де 24 квітня розгорнуть виставку, повідомила Неля Мельник, методист декоративно-ужиткового мистецтва Хмельницького державного центру естетичного виховання учнівської молоді. Нагадаю, на фотозоні пасхальні дерева, прикрашені мальованками та декоративні композиції з писанками і іншими пасхальними яйцями, декорованими різними техніками. Ідея облаштування однієї частини фотозони належить управлінню культури, інша – профтехосвіті. За її словами, до великодньої композиції долучилися всі 24 заклади профтехосвіти області. Фотозона буде діяти до закінчення пасхальних свят. Тут представлені роботи кращих учнів професійно-технічних навчальних закладів Хмельницької області. І самі заклади виявили бажання підготувати дану експозицію до великодніх свят з метою презентації своєї діяльності і привітати хмельничан наших з наступаючими пасхальними святами. Роботи, виконання їхніх робіт в різних техніках виконання. Кожен навчальний заклад на сьогоднішній день, їх 24, представив себе роботами. Це по три яєчка від навчального закладу, тобто кожен виконаний в своїй техніці, тобто можете ближче підійти і побачити безпосередньо, як вони виглядають, як вони виконувалися, це вже аж дитячі хитрощі, але досить цікаві. Наші керівники гуртків активно з ними працюють, займаються і безпосередньо націлюють на те, що їхні роботи повинні презентуватися на обласних та всеукраїнських конкурсах. Учні Лісовойського професійно-аграрного ліцею підготували для фотозони святковий вінок з верби і берези. Жанна Коцур, заступник директора з виховної роботи Лісовойського професійно-аграрного ліцею, каже, виготовляли усі мальованки, писанки і квіти гуртківці.
Великодню роботу спеціально для фотозони в місті Хмельницькому виконував гурток, який називається «Фантазія» – Лісоводський аграрний професійний ліцей. Робота передбачала, щоб у своєму естетичному вигляді і ідейному це був такий подарунок місту від лісоводів. Сама основа виконана учнями, які готуються бути зварювальниками. На Хмельниччині очікується поступове підвищення температури повітря до кінця тижня без істотних опадів. Про це каже синоптик Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Юлія Грабар. В день 27 квітня випадатиме невеликий дощ. Температура повітря як і в денні, так і в нічні години підвищуватиметься. Максимальні значення становитимуть 26 та 27 квітня. В нічні години це 5-10 градусів тепла, в день 18-23 градуси тепла. Далі на каналі «Поділля Центр. Твій ранок». Ми ж з вами зустрінемося рівно о 8 годині.